загинув, рятуючи побратимів. У Хмельницькому попрощалися із 27-річним військовослужбовцем. Хмельниччина у трійці лідерів в Україні за рівнем захворюваності на коронавірусну інфекцію. У Південному Бузі відібрали зразки проб води на аналіз, що досліджуватимуть і коли буде результат. З 2014 року в АТО ООС у складі добровольчих батальйонів військовий Євген Ролдугін воював під Маріуполем в Пісках та в Авдіївці. Нагороджений 6 відзнаками, зокрема президента України орденом Лицарський хрест добровольця. З перших днів повномасштабного вторгнення з побратимами Євген Ролдугін захищав та визволяв Київську область. Отримав поранення в бою на Чернігівщині. Після лікування та відновлення вступив до лав Збройних сил. Де нема ні скорботи, ні печалі, ні зітхання, всякий гріх, що вчинений ним словом чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости. Провести в останню путь свого учня прийшла класна керівниця Євгена Інна Черговець разом з однокласниками. Ми зараз з дітьми, з його класом згадуємо Женю, який це був позитивний, дуже відданий. Знаєте, таких людей дуже мало, тому що він реально настільки справжній, він настільки був веселий, бо ніхто не пам'ятає його таким сумним чи колись в якомусь такому стані. Він завжди був таким оптимістом великим, ну таким був відданим і благородним. Одного разу ми проходилися, прогулювалися. Женя тоді, мені здається, закохався вперше в своєму житті, можливо, мені так здається. І ми дуже довго і глибоко спілкувалися про стосунки. Женя розповідав, чим вона йому подобається, постійно про це говорив, шукав способ підходу до неї і запитував думки. Я не знаю, чи потяг він таке робив, тому що він дуже був відкритий. І це було для нього зовсім незвично, тому що Женя зазвичай він був дуже веселий, але як людина трохи сам в собі. От і це сильно відчувалося, і Женя ще така річ, що дуже, я рахую, був і сильним не тільки фізично, але і всередині. Пам'ять вічна. З батьком загиблого Олександром Ролдугіном музикант Ігор Білий знайомий 22 роки. Я бард, я пишу пісні. А Саша – музикант, він мені вибрав мою першу гітару. Це було на початку моєї кар'єри. Знаємо ми дуже давно один одного і Оленку, і його дружину. Я зараз в якомусь іншому світі живу, я багато їжу до хлопців. І коли ти живеш з ними там, ти бачиш, як звідти виглядають ті проблеми, які ми думали, що це тут вже все. Вони там от такі, тут нема проблем. Володарю пурпурового поясу з бразильського джиу-джитсу, старшому солдату та бойовому медику Євгену Ролдугіну назавжди 27. Поховали загиблого на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Станом на 19 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 54 650 російських військових. Противник втратив 2212 танків та 4720 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1313 артилерійських систем, 312 реактивних систем залпового вогню та 168 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 251 літак, 920 безпілотних літальних апаратів та 217 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн – 3581 одиниця. Спеціальної техніки – 125 одиниць. За 208 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Збито 238 крилатих ракет. Хмельниччина у трійці лідерів в Україні за рівнем захворюваності на коронавірусну інфекцію. Показники захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем зросли на 36,5%. Відтак, за тиждень з 12 по 18 вересня у Хмельницькій області підтвердили 2632 випадки COVID-19. Про це повідомили у прес-службі Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. За їхньою інформацією, до лікарень Хмельницької області із підтвердженим діагнозом COVID-19 госпіталізували 322 людини. Це двічі більше, аніж тиждень раніше. Одужало 1649 осіб. Через ускладнення, спричинені коронавірусною хворобою, за цей період померли 3 особи.
У Міжнародний день чистих берегів працівники регіонального офісу водних ресурсів у Хмельницькій області відбирають у річці Південний Буг зразки проб води, аби виміряти солевміст та питому електропровідність за допомогою приладу, а також за допомогою оксиметра міряють розчинений кисень. Хороший показник, але знову ж таки, чому в воді багато кисню? Прилад показав показник 7,56. Решту досліджень розповідає заступниця начальника регіонального офісу водних ресурсів області Наталія Галкіна. Відправлять на дослідження у місто Івано-Франківськ. Розпочали з відбору проб води безпосередньо в Хмельницькому водосховищі. Також буде відібрана проба води нижче по течії річки, безпосередньо з самої річки. Дослідження будуть проводитися басейновою лабораторією моніторингу вод західного регіону. Всі річкові басейни в межах України поділені на масиви поверхневих вод і здійснюється моніторинг стану поверхневих вод по цих масивах і відповідно будуть формулюватися заходи щодо досягнення доброї якості води у цих масивах. Результати досліджень планують оприлюднити через тиждень, каже Наталія Галкіна. Регіональний офіс відбирає проби води, а лабораторія західного регіону робить дослідження по пріоритетних і специфічних речовинах. Фізико-хімічні дослідження води робить обласний центр гідрометеорології. Результати узагальнюються, всі результати щодо моніторингу є на сайті Державного агентства водних ресурсів. Після відбирання зразків проб річкової води члени місцевих громадських організацій долучилися до прибирання берегів річки Південний Буг, розповідає Наталя Галкіна. Метою цих екологічних акцій є привернення уваги громадськості до якості водних об'єктів, до якості води, до стану прибережних захисних смуг, до берегів, річок, водойм, морів. Тобто сьогодні такий день, що вся світова спільнота виходить, прибирає узбережжя тих водних об'єктів, де вони живуть, тому що від якості води залежить і якість нашого життя. Координатор Толоки Павло Везденецький каже, у Хмельницькому Толока з прибирання берегів річки проводиться 125-й раз. Перше, треба зробити інфраструктуру, яка дозволить викидати сміття от в урну, тобто треба встановити урни, певний мінімальний тут благоустрій, зробити певні такі місця для відпочинку, от люди чекають там далі автобус, наприклад, то треба нормально це облаштувати далі. Ну, люди повинні справляти біологічні потреби, біотуалет має бути. Тобто має бути такий розвиток системний цієї території, щоб не треба було в 126-й раз, 127-й раз безрезультатно проводити толок. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. В штабі для переселенців з вадами слуху зараз роздають 80 продуктових наборів. За словами керівниці штабу Галини Воробель, окрім вимушених переселенців, їх можуть отримати і місцеві. Від початку повномасштабного вторгнення штаб, який знаходиться на базі одного із навчальних закладів міста, єдиний в області, що допомагає нечуючим людям як продуктами, речами чи засобами гігієни, так і адаптуватися в місті. Це й перекладач, і психолог, і допомога з документами. Світлана приїхала до Хмельницького з Краматорська на початку квітня. Каже, звикнути до чужого міста було складно. Дуже тяжко шукаємо будинок, роботу, дуже з цим складно. Дякую, що нас брати і сестри прийняли. Поки роботи немає, живемо в таборі і готую їжу. Переселенка Валентина з Миколаєва. Каже, з мамою 24 березня виїжджали з Миколаєва саме до Хмельницького, бо тоді дізнались, що тут є такий штаб. Вони на таксі приїхали з мамою, бо не було чим добиратися. А скільки коштів довелося на це витратити от тоді, в той час? 2500 з одної людини. Ну, мусили втікати, бо іншого не було виходу. Костянтин родом з Миколаївщини, вже кілька років проживає у Хмельницькому. Каже, там в нього залишились батьки, брати і сестри. Моя сім'я скоро буде переїжджати в Житомир. Бо тяжко щось, ситуація в них така, вони їдуть в Житомир, там їй роботу їм нададуть якусь, бо тут немає, ну, трошечки комендантські години, роботи немає зараз, і треба якось харчуватися, за щось жити. Пилип приїхав до Хмельницького з Херсону, аби мати змогу продовжити навчання в школі.
Так, навчався в Херсон, коли почалася війна, то навчання там зупинилося і вирішили з батьками переїхати сюди. Нещодавно приїхали. В Херсоні, як залишилося трошечки як СССР, Хмельницький, їм подобається якесь більш сучасніше місто. Керівниця штабу для переселенців з вадами слуху Галина Воробель говорить, ідея централізовано створити місце, де могли б допомогти нечуючим, в неї з'явилась в перші дні війни. Адже тоді люди з вадами слуху виїжджали з місць, де ведуться бої, потребували допомоги перекладача і більшого доступу до інформації, де можна знайти допомогу. Від лютого до Хмельницького прибуло 700 нечуючих. Наші люди зараз лишені доступу до інформації. Даже на багатьох каналах немає сурдопереклад. Ми новин не знаємо, а люди там навіть сурдосурд дають. Люди можуть і не почути, не знати і лишаються без елементарних речей, без продуктів, без відвідин. За словами керівниці штабу, гуманітарну допомогу надає міська рада та військова адміністрація. Окрім роботи у Хмельницькому, штаб надсилає гуманітарну допомогу і в місця бойових дій. Зараз, каже Галина Воробель, шукають можливість допомагати нечуючим в області. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Жителька Луганщини Ганна Фішер з центру видачі гуманітарної допомоги вийшла з двома пакетами речей. Каже, вдалося вибрати домашній одяг для дітей. Дитяча піжама, але, на жаль, такої теплої, як би хотілося б, немає. Зараз у будинку, який ми орендуємо, досить прохолодно і спати холодно, тому ми ковдру одну взяли. Поки що одну більш, на жаль, не можемо взяти. І дитячу піжаму для сина і для доньки взяли. Ганна розповідає, не все можна знайти на пунктах видачі речей. Ми, коли виїжджали, в нас було мінус 18 градусів морозу, тому в нас речі були теплі з собою, небагато те, що змогли взяти. Прям підібрати так, щоб все підходило ідеально, неможливо. Но якщо з верхнім одягом ще якось можна щось знайти по штабах, а от взуття вже сезонне і зимове взуття – це вже проблема. Харків'янин Олександр Поліщук також до центру прийшов за теплим одягом. Зимнього одягу немає, не розраховував, що буду довго сидіти і зараз шукаю теплі речі. Я знайшов одну куртку, і дівчина знайшла собі куртку. Мужського дуже мало, тут в основному жіночі багато я бачу. Тут джинси є жіночі, а чоловічого мало речей, на жаль. Консультантка допомогла Олександру підібрати два свіншоти. Щоденно до центру надання гуманітарної допомоги за одягом приходять близько 600 чоловік, розповідає його консультантка Валентина Людвік. Каже, це люди різних вікових категорій, запитують різне. Найбільшим попитом користуються теплі зимові речі, це є постільна білизна, є потрібні ковдри, подушки, іграшки дитячі, книжки. Бажано, щоб ці книжки були українською мовою для маленьких діток і для школярів. Канцтовари нас також цікавлять. Побутова хімія, посуд, просять килимки під ноги до ліжок, просять люди ковдри і просять постільну білизну. Це найбільше, що зараз користується попитом. І, звичайно, зимові речі, зимові вже речі, не осінні. Просять теплого одягу і обов'язково взуття. За словами Валентини Людвіг, хмельничани можуть приносити речі до центру 3 дні на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 15.30. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.